Віниками, граблями, садовими ножицями та пилками замість олівців та ручок озброїлися садгірські старшокласники. Для них це вже традиція щороку напередодні провідної неділі зібратися на центральному садгірському кладовищі, аби прибрати покинуті занедбані могили. Побували на 10-й ювілейній акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» і наші кореспонденти. Дев'ятикласниця Ілона ламає стереотип, що вправлятися пилкою можуть лише хлопці. Невеликі кущі та чагарники на могилі піддаються дівчині. Хочу навчитися користуватися всіма інструментами. Прибирати кладовище дівчина прийшла вперше. Для мене важливо, тому що потрібно зберігати чистоту. Це ж все-таки як не є могила, і потрібно за цим доглядати. Настя ж озброїлася садовими ножицями. Багато забутих людей тут поховано, яких, в принципі, ми не знаємо імен, але в них вже немає родичів, а могили дуже в поганому стані. І хочеться, щоб було гарно до провідної неділі. Вчителі теж не стоять осторонь. Навпаки, одними з перших беруться до справи. Якщо ми не покажемо приклад, діти не будуть працювати. Учні підхоплюють естафету, борються з будь-яками голіруч, без інструментів, не шкодують манікюру, бо ж… Добре справи даємо, щоб було все чисто і гарно. До 10-ї ювілейної акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» вкотре долучилися усі садгірські школи. Кількість охочих прибрати кладовище збільшується, розповідають організатори і додають, така толока – це крок до пізнання. Бо під час акції учасники ще дізнаються про похованих тут діячів буковинської історії та культури. Центральне садгірське кладовище вже стало однією з туристичних локацій, які ми з моїм колегою Володимиром Новаком проводимо тут екскурсії. Насправді тут дуже багато відомих людей, які знайшли свій вічний спочинок саме на цьому кладовищі. Похований Северин Іван Миколайович – це один із останніх провідників ОУН на Буковині, який боровся за незалежність Буковини, який тут перепохований, вбитий був в бою з НКВД-стами. Цьогоріч працюється ще завзятіше. Погода тепла, каже Михайло Остафійчук. І учнів це гуртує. Учні працюють, розуміють це все діло, тому що і провідна неділя, і треба облагородити трошки кладовище. Тут на поховані директори нашої школи похований є, учні наші, які загинули в АТО так само, є поетеси і письменники Сидгори. І дітям показуємо, де знаходяться ті могили. Як має бути і виховний, і трудовий десант на належному рівні. Долучилися до акції і члени громадських організацій. Тут, біля могил, представників довоєнної місцевої інтелігенції пораються члени об'єднання «Крик душі». Тут є пам'ятники вже, які героям нашим, які давно загинули, а також є і пам'ятник Юрію Мізунському. Це наш герой сьогодення, який загинув, на жаль, на сході України молодим хлопчиною. Тому це наш перший як обов'язок. Завзятість учнів передалася й пані Галині, котра прийшла до могили рідних. Тут таке все було заросле, зараз прибрали, тому прекрасно дивитись на це все. Десятки могил прибрали, будь-яків зібрали немало, тож на провідну неділю пробиратися крізь хащі та чагарники на садгірському кладовищі нікому не доведеться. Іванна Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.